сел, пацанчик? Нормально. Нормально. Дима Нежный. Як в тебе дела? Це Дима Нежный. Здрасте. Я думаю, от ви зараз в камері, на фоні вас оця райдуга. На що ми заморачувались? Можна було піти під цю арку Дружби народів. Її відмили, до речі. Її відмили. Поставити під нею сцену. Там зразу вам ларьочки, попкорн, все рядом. Ну ми ж все робимо перевірене. Такого виду немає там. Такого бару не буде. Ну вид там теж непоганий. У нас краще. День до концерту будується сцена, робляться монтажні роботи, ми готуємося до прес-конференцій. Все йде по плану, слава Богу. Так, оце антитіла в Києві, фінал Туру Сонця. Скоро буде. Немає бою!